Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я буду знімати відео з подругою. Точніше, з подругами. Заходіть! Привіт! А де Женя? Вона що, пропала? Чого ти мовчиш? Де Женя? Аня, ти тут? Я її загубила, напевно, що? Як ти її могла загубити? Стоп, ти її загубила? Так. Що з тобою? Негайно визиваємо поліцію. Давай ліпше подумаємо, де вона могла бути. Я не знаю, я йшла, потім обертаюся і Жені вже немає. І що нам тепер робити? У мене таке саме питання. Може, все-таки визвемо поліцію? А може вона десь гуляє? Напевно, що я згідна. Ну так визиваємо в ЙО. А де в тебе телефон є? Я тут підслушала. Ви хотіли визивати поліцію? Ні, ну а де ти була, блін? Я була вдома. Ви вже визиваєте поліцію? Та навіщо ти ходила додому? Я просто ходила за новим одягом. Просто мій одяг був нечистий. Понятно. А чого не позвонила? Телефон сів. Ну добре, всі на місці. Пішли пити чай. Да, реально, пішли пити чай.